Вчора ввечері, і ми знову на п'ятій. Маємо 68 нагород. На цю мить, із них 15 золотих, 33 срібних і 20 бронзових. Тобто ми знову обігнали Нідерланди і зараз знаходимося на своєму місці. А скільки медалей ви завоювали ось станом на вчорашній день усього? 68. Взагалі 68. За день 13 медалей. За день 13. Угу. Нагадайте, будь ласка, нагадайте, будь ласка, в яких видах спорту саме, що вчора відбувалося, які були змагання і що буде сьогодні, що будемо очікувати і за які види саме вболівати спорту? Вчора у нас було дві золоті медалі у плаванні і одна у легкій атлетиці. Срібло було в плаванні в легкій атлетиці. І у велоспорті. І бронза була у плаванні. Так. І там було ще естафета 4 змішана, то також бронзу взяла наша команда, дуже була напружена така гонка на уплавательному басейні. А сьогодні у нас ще буде настільний, буде кульова стрільба, буде легка атлетика, буде плавання і починаючи змагання з бадмінтону. Тобто ми ще тільки минули екватор і продовжуємо забирати наші медалі. Ми дуже вболіваємо за наших спортсменів тут з України. Передаємо також їм вітання, тому що знаємо, що за Україну вболіває вся країна. Це правда. Так, не дивлячись на те, що нас немає поряд, але ми сподіваємося, що спортсмени відчувають всю нашу підтримку, всю нашу любов і те, що ми дійсно переживаємо, вболіваємо, і ми хочемо, щоб наші спортсмени якомога більше привезли медалі і показали, що українські спортсмени, вони найкращі, або одні серед найкращих. Тому дійсно бажаємо всього найкращого, щоб сьогоднішній день подарував нам ще більше нагород, ще більше перемоги, і щоб завтра ви нам розказали, що ви вже ще піднялися вище на одну сходинку. Ми повинні війти в топ-3 найкращих спортивних країн. Будемо тримати кулаки. Ми теж хочемо цього. Дякуємо вам, Сергій, за те, що з нами на зв'язку, за те, що в курсі усіх останніх подій, які відбуваються зараз на нашій Паралімпіаді. А завтра, в той самий час, на тому ж самому місці, будемо чекати нових перемог. Обов'язково зустрінемося і поговоримо про нові перемоги. Дякуємо вам. Дякуємо, друзі. Ну, а ми з вами будемо продовжувати.